Квітуча, багата і мирна Україна. Такою її зобразив моделіст Андрій Герасименко. І прийшов до нашої студії з мамою Юлією Герасименко. Ми знаємо, що такий творчий дует у вас є. Але сьогодні Андрій показує те, що він зробив сам. Це так. Участь у такому цікавому проєкті. І ми розкажемо про нього, тому що треба було зобразити Україну. Україну, яка може бути найкращою. Ну і, звичайно ж, у талановитих батьків, мабуть, талановиті так. діти, тому що так завжди. Так завжди. Ми знаємо Юлію з роботами вашими, от в стилі мінімалістичному, дуже класні у вас роботи, схожі. Дякую. А ось Андрій в іншому амплуа і показує свої роботи вже трошки інакше. Тобто це така любов до машин, до техніки, інженерна. До старої. Інженерна, так? І зараз ми покажемо ще ось цей проєкт, який був започаткований трошки раніше, а зараз вже люди до нього долучаються. Ну, переважно діти, так, я розумію? Там вікова категорія від 6 і плюс. Тобто і малі діти, і великі дорослі, всі мають змогу прийняти участь. Так, не просто ми бачимо, настільки чудова робота. Андрюш, ти зробив просто неймовірну красу. Така класна дорога, мрія українська, так, чиста, рівнесенька. Ми бачимо, як вона тут покрита з такою класною розміткою. Так. Ось це наші українські соняхи, ось вони тут є, Запоріжжя, звісно ж, і, ну, і Запорожець, як же без Запоріжжя та без Запорожця, ось така класна машина, так? Андрій, розкажи, як ти змоделював цю роботу, ну, взагалі про неї трошки, чому ти захотів взяти участь у цьому проєкті і чим він тебе привабив? Ну, я люблю Україну, мені подобаються старі українські автомобілі. Ну, зовсім я люблю робити всякі роботи. Так, ну ми бачимо тут, бачимо, стільки в тебе тут різних робіт. Автомобілі з періоду такого, ну, і справді цікавість є. Вони і прості водночас, але і водночас і складні. Тобто тут можна сказати, що так, попрацьовано багато. З приводу ось цього автомобіля, ну, це, знаєте, як витвір мистецтва, тому що треба, можна розглядати дуже довго. Тут так зроблена ця робота, прикрашена, ну, чудовий жовтий автомобіль, жовтий Запорожець. І ми бачимо, що тут навіть такими камінчиками фари викладені. Ну, клас. Скажи, будь ласка, Андрій, ось така планочка, орнамент. Отака орнаментальна, це з Петриківкою більше пов'язано, так? А чому так. тобі захотілося зробити її? Ну, тому що... Українські символи. Так. Угу, так. І з ним буде понятно, що це український автомобіль. Угу, так, і прапор там на задньому плані ми теж бачимо. Бачимо, що тут зроблені колеса. Ну, розкажи, як ти взагалі моделював цю роботу цілком? Що в тебе за основу пішло? З яких матеріалів? Як ти це робив? Перепльотний картон. Полімерна гліна. Так, полімерна глина – це, мабуть, отут внизу, так? За основу колись. Ти брав? Ні, це основа з дерева. Основа дерев'яна. Ну, так. розказуй, бо я ж нічого не знаю, як ти це все робив. Мені цікаво дізнатися, що саме тут є, до чого тут як. Ага, це дерево, так? Так. А з полімерної глини, мабуть, колеса. Так. Так. Тут ми, якщо поглянемо на нашу машину з іншого боку, то ми там побачимо, що є основа. Тобто це ж все треба було зробити. Основу з чого? Щоб воно їздило. Ці колеса ж їздять, так? Машинка їздить. Не їздить? А так, наче рухаються. Трошки колеса. Не рухаються. Не рухаються. Ага. А в тебе є такі машини, які рухаються? Ну, так. Да. Всі решта рухаються. Да. Так, зрозуміло. Ну, а ця тут ні. Ага, так, справді не рухаються. Це виставочна модель. Виставочна, так, ясно. З полімерної глини це ти зробив так, щоб було схоже. Угу. Чи була в тебе за основу машина така, на яку ти дивився? Ну, журнал. Угу. Ясно. Ну що, так, добре, з цією роботою все зрозуміло. Як вона зараз? Чи багато людей підписуються, чи багато людей вже відмічають її як кращу? Чи ти не знаєш?
Конкурс, ми його викладач подав заявку, і там скрите голосування, є журі, і ми не знаємо. Ми будемо знати вже по факту результати. Ясно. Тобто це не просто в соцмережах, це великий конкурс міжнародний, де приймають участь, там багатожанровий. Там є і ансамблі, які з танцями, з піснями. Є декоративно-прикладне мистецтво, і в кожному жанрі буде свої призери. І ми будемо вже знати по факту. Так, зрозуміло. З приводу взагалі того, що ти захотів взяти участь у такому серйозному міжнародному проєкті. Ось скажи, Андрій, як ти ще не настільки дорослий, так? Але там так. Були люди, які вже мають досвід такий вже серйозний. От як тобі на рівні ти себе почував? Ну, як взагалі? Ну, так, на рівні почував. Молодець, це найголовніше. Це мати таку можливість так показати себе, показати те, що ти вмієш. От і в тебе руках машинка, самосвал такий, так? Чи що це? Ну, розкажи про нього. КАМАЗ 5320. У нього кузов, відірвався. Біда. Що там? Це ж він відкривається, ти так його з картону зробив, так? Угу. Ага. Вона їздить, ця машинка. Ти піднімаєш, і, до речі, я знаю, що ото, що там ти піднімав, це з антени ти зробив. Так. Угу. Ну ти розказуй, бо ми ж не знаємо цих нюансів, там стільки всього є. Інженерну частину розкажи. Угу. Ну, поршень я зробив з антени. Так, Відрізав кусок. Виміряв, відрізав, зробив у вигляді поршня. Угу. Так, а ззаду там в тебе ще відкривається борт. Теж, так спеціально, і висипається, мабуть. Угу. Так. І підіймається. Функціональні роботи. Ми ще можемо побачити і військові автомобілі. Тут є ось така модель, як називається? Урал 350D. Угу. Це така теж машина. Ми пам'ятаємо, що багато було таких автомобілів, і ми ще з різних фільмів можемо бачити, так? Ось старшого періоду. Чому в тебе така цікавість саме до таких автомобілів? До цього періоду, скажи, будь ласка. Ну, я люблю старі автомобілі, їхню історію, як вони працюють, там легко розібратися, а в нових там... Я заглядав під капот Мерседеса нового, там одні коробки зверху. Схема. Так. Ну, бачите як. Справді, новий Мерседес вже зовсім не такий. Це вже не механіка, так? Так, там електронні плати. Він, йому подобаються більш такі складні інженерні механізовані частини. Тобто... Ми вже помітили, що Андрюш, що ти хотів ще ось цю так показати? Ну, ми всі подивимось, усі автомобілі, які в тебе є. Тут, окрім того, що тут автомобіль військовий, так? Ну, розкажи теж про нього. Що це за модель? Це БТР-70. Угу. І ще я знаю, що він стріляє. Тобто... На 6 метрів. Ти вимірював, на 6 метрів стріляє? А що ти тут сюди заклав, що воно аж на 6 метрів стріляє? Ну, селегу пушку, тільки її підрізав тут. Угу. І стріляє. Нічого собі, а як це воно? Можеш продемонструвати, як воно стріляє? Ну, просто цікаво. Патронів немає, ну, отак. І стріляє. Там пружина є. Так, а пружину, то ти сам зробив цю пружину, чи як? Чи як ти її прикрутив? З чого саме? Ну, сам зібрав з деталей, з лего. А, з лего, так. Тобто там все зроблено, сконструйовано для того, щоб можна було стріляти. А чим вона стріляє? Що там за пульки? Ну, просто можна взяти від... Зубочистку. Ні, спіци тоненької. І порізати її, вставити і пульнути на 6 метрів. Просто так стріляєш, чи хтось є там? Просто так. Ага. Коту вічно везет. Коту потрапляє. Так, ага. Ну бачиш, як виходить. Ну що ж, кіт нехай звикає, так? А тут що у нас тут ззаду, позаду, що тут? Водомет.
Це водомет. Угу. Ага. Він відкривається, так? Угу. І закривається, може закритися. Угу. Угу. Так, зрозуміло. Ну, тут дуже багато різних деталей. Мабуть, ти також дивився і повторював все це, щоб зліпити, так? Угу. Угу. А як ти побачиш, наприклад, десь у журналі чи десь фотографію бачиш, ти потім малюєш це все, вимірюєш? Ну, я просто сам фантазії. Це... Він бачить це все у себе в голові, а потім все переносить на бумагу у вигляді схем, і він переносить це у масштабі потрібному. Він не може пояснити, як це, ну, поки не може. Ну, це, я думаю, що це талант вроджений і... Ну, згодом, звісно, що я думаю, що тут буде все зрозуміло. Згодом ти зможеш показати. Ну, все одно ти зараз теж розказуєш нам, що, як ти зробив, так? А просто як це зробити у трьохвимірному, наприклад, вигляді, так? То тут то вже складніше. Це ж тобі скільки зараз років? 8. 8. Ну, до 18, я думаю, ти вже будеш конструювати великі серйозні моделі. Ну, якщо не перегориш, як думаєш? Будеш мати таке захоплення ще у подальшому? Ну, так. Угу. Так, а тут вже їздять колеса. З чого тут зроблені колеса? Теж з кришок. А, з кришок? Кришки або колеса з лего використовуються. Угу. Ну, кришки ти маєш на увазі з пляшок? Так. Ага. Так, і як називається цей автомобіль? Діл 157. І тут номер є? Угу. Клас. Ну, от ми бачимо, як сконструйована ця машина, цей автомобіль. Ну, просто чудові роботи. Ну, знаєш, як хочеться хлопчикам, щоб щось відкривалося, там ставилося, піднімалося. В тебе одна робота взагалі така є, що вона відкривається, там щось можна перевозити. От, інші роботи, так все охайно, так, бачиш, те все тут заклеєно. Ну, ви ж уявляєте, 8 років дитині, це він так, такі роботи робить. Це для дорослого серйозно, так? А, ну, дітям я взагалі... пишаюся, що з тобою знайома. Бачимо, скільки тут класних робіт. І такий ось теж це як автобус, так? Угу. А як називається ця модель? КАВЗ 678. Угу. На скільки місць, цікаво, тут це розраховано? Не знаю. Ну, бачимо, там посадкові місця, всередині там водійське місце, так? І тут отак цей автомобіль, оця машина. Бачимо, як наскільки охайно все розмальовано тут. Це ж треба зробити заготовочку, її розмалювати, приклеїти і це поставити. Юль, ну ви як мама, заважаєте чи допомагаєте, як ви думаєте? Він займається, по-перше, зараз він уже 2 роки навчається, він ходить у гурток, займається, і там багато, на жаль, в зв'язку то карантин, то зараз війна і заняття все дистанційно. Але все одно він там багато чого навчається. Він навчається на Ютубі, і я йому допомагаю, чомусь вчу. От. І, ну, більшу частину він сам. Угу. Ну, от зараз бачимо теж такі чудові автомобілі. Цей автомобіль вже зі склом. Це теж треба було ж приробити все, приварити, приліпити, приклеїти. Я не знаю, що найбільше ти використовуєш із матеріалів? Ну, переплетний картон. Політурний картон. Так, а оце скло, це з чого? З прозрачного пластика. Угу. Ти його потім приклеюєш чи як? Чи вирізаю, приклеюю. Угу. Це все просто для тебе. Ну, взагалі, так. Ну, наскільки, от яка робота із тих, які зараз тут представлені, на твій погляд, найскладніша? Мерседес. Давай подивимось. Ми ще Мерседес не дивилися. Ми зараз його покажемо. Ну, я так ближче, можна, так? Подивлюсь на цей класний автомобіль. Це Мерседес якого року випуску? Забув якого, ну, старий дуже. Один із перших. Так, як називається цей Мерседес? Ну, є в нього Мерседес S. S, так. Ось тут ми бачимо, наскільки класний він взагалі, як вона виглядає. З чого тут зроблено? Ну, ми так з нашою командою, коли перед ефіром роздивлялися, то побачили, що це з соку, такі трубочки, ось тут зверху. Ти прикріпив, так? Потім їх розфарбував в сріблястий колір. Металік то. Металік. І тепер фари, що треба було знайти це все, щоб воно було відповідне, схоже. А що фари?
полімерною. Угу, з полімерною глиною. Угу. А оцей значок Мерседеса? Це ж... теж з полімерної глини зробив. Так. Сам ліпив, сам. Це він робить сам. Ліпить, ну звичайно. Так. Я розумію, що тут вся робота така. І тут колеса ж теж рухаються. Всі машинки їздять, окрім ось цієї схематичної моделі, так? Угу. Щоб вона не покотилася з діарами. А, тому щоб, вона... щоб не впала, так? А так всі решта угу. ось такі. Тут ми бачимо, що є руль на першому угу. сидінні. І ти зробив її такою, знаєш, презентабельною. Угу. Тому що там вже зверху ми бачимо із іншої фактури угу. зроблені стільчики. Тобто така... сидіння. Сидіння, так? Вона вже, можна сказати, що преміум-класу, так? Угу. Тому що... ну, не просте, не просто з дерева, так, а вона вже обшита чимось, оббита. Ось такі автомобілі. Ну, неймовірні, неймовірної краси. Тримайте. Угу. І у нас ще одна машина залишилася. Mm. Так? Давайте ще покажемо її. Вона вже у нас остання. І про неї теж можна дещо сказати. Так, всі ми побачили вже, так, Андрюш? Mm. Всі побачили. А це КамАЗ. Ну, щось возив він, мабуть, так? Mm. Як думаєш, що тут в ньому? Бензин. Бензин, так, КамАЗ з бензином. Так, справді, оранжевого кольору завжди позначка така була, яскрава кольорова, що там є щось таке. Він хотів написати там «вогненебезпечно», але це велике слово, трохи складно було. Mm-hmm. Він вирізає, теж робить шаблон. От, як, наприклад, от тут надпис «Запоріжжя», він клеє малярний скотч і там вирізає літери, слово пише. Але тут трошки йому було сложно. Це складно, насправді. Да. Така машинка невеличка, але ось так дуже класно вона виглядає. Ну, в студії ми вже зараз, бач, познайомилися з усіма автомобілями, які ти нам показав, Андрюш. Ну, це справді успіх. Ось, я рада, що ми сьогодні змогли побачити, подивитися на твою майстерність. Дуже раді, що у нас є такі талановиті діти, що є батьки, які допомагають розвиватися. І ти ж ходиш ще на гурток, так, який пов'язаний з моделюванням. Тобто вам теж там якісь дають такі, мабуть, акценти, моменти, на які треба звертати увагу. Тобто, ну, на що саме, з чого треба щось виготовляти. І, можливо, ну, я думаю, що і мама також може допомагати. Скільки часу ти проводиш, скажи, будь ласка, за такою роботою? Ну, з кавзами двома, два дня. Два дні сидів. Одну машинку два дні робив. Так це небагато. Це ти дуже впорався швидко. Він зранку і до вечора. Для нього це все. Тобто... ну що ж, це добре, що ми сьогодні це все побачили. Я бажаю вам успіхів, успіхів у цьому міжнародному проєкті, отримати кращі результати. Я думаю, що люди оцінять. Ще раз покажемо ось цю роботу. Роботу юного майстра і такий от моделіст, який був сьогодні в нашій студії. Чудовий запорожець, чудова українська земля і ось така квітуча Україна з соняшниками, звичайно, а як же, чиста, рівна дорога, автомобіль. Дорога в світле майбутнє, мирне і вільне. І, звичайно, що ми будемо так і сподіватися, що ця дорога приведе лише до мирного неба на нашій землі. Так, дякую дуже вам, що прийшли сьогодні до нашої студії, що познайомили нас з такими чудовими роботами. Ну, звичайно ж, майстру за таку, за талант і мамі, звичайно ж, за розвиток такої майстерності. Дякую. Ну, а ми будемо чекати вас ще обов'язково в нашій студії. Приходьте. І зараз хочеться також всім побажати усього найкращого, але зустрінемося за декілька хвилин, тож не перемикайтеся.